з оркестром, короваями, прапорами та в національних костюмах. Так жителі Великобірківської і Великогаївської громад відзначили День Соборності України. Жителі зустрілися на межі територіальних громад і обмінялися короваями. Після цього разом розгорнули 32-метровий державний прапор і заспівали гімн України, колядку «Нова радість стала» та гімн січових стрільців. Славну Україну. Ну, це в першу чергу соборність, цим словом все сказано. Це єдність і непорушна єдність, і надалі повинна бути серед українців. Співорганізаторка заходу, начальниця відділу культури Великобірківської селищної ради Ольга Урманець розповіла, такий захід між двома громадами проводять вперше. Сьогодні ми засвідчили свою дружбу, свою співпрацю, ну і те, що ми тільки разом, в єдності наша сила. Ми колись були разом одним Тернопільським районом, тепер на сьогоднішній день є 55 громад, але ми все одно не маємо ділитися на те, ви ваша громада, наша громада, ми маємо жити разом, ми маємо співпрацювати.